Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. Спалах африканської чуми свиней виявили в селищі Велика Березовиця Тернопільського району. Там ввели карантин, повідомив черговий управління цивільного захисту населення Анатолій Крук. За його словами, жителька цього селища тримала двох в'єтнамських свиней. Одна свиня загинула 17 липня, друга – 21 липня. Тоді жінка звернулася до лікаря ветеринарної медицини. І 24 липня протиепізоотична комісія Тернопільської райдержадміністрації підтвердила, що свині загинули від африканської чуми. Це селище Велика Березовиця. На цій території ввели карантин, який охоплює кілометр. Ми зараз на вулиці Набережній. Сьогодні тут мають виставити патруль, який буде контролювати карантинну зону. Поки що поліцейських немає. Інформацію про спалах африканської чуми свиней у Великій Березовиці підтвердив селищний голова Ілля Костюк. Він член протиепізоотичної комісії, яка розглядала цей спалах. Будуть проведені дератизаційні засоби, будуть безпосередньо проводитись обробка коліс, також взуття з метою убезпечити перенесення потенційної цієї хвороби в іншу зону якусь. Протягом 40 днів буде відбуватися оцей сам пост і карантин в кілометровій зоні від того місця, де знайшли фактично спалах цієї хвороби. Після побудинкового обліку в радіусі 1 кілометра всього-навсього в декілька господарств є порядка 45 голів свиней. І я вважаю, що це як для сільської місцевості дуже мала кількість, тобто якихось там потенційних ще спалахів не зафіксували. Власниця обійстя, де виявили спалах африканської чуми свиней, відмовилася коментувати ситуацію і не дала дозволу знімати її подвір'я. Начальник протиепізоотичної комісії Володимир Марків обіцяв прокоментувати ситуацію о 16-й годині. З наступного тижня в аптеках Тернополя почнуть безкоштовно видавати інсулін хворим на цукровий діабет. Про це повідомила заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я Мирослава Тарнавська. Вчора 3 мільйони гривень на придбання препарату виділила Тернопільська міська рада. На сьогодні ситуація із забезпеченням інсуліну хворих на цукровий діабет в Тернополі вже стабілізувалася. Вона була насправді дуже критичною, тому що на початку року при формуванні бюджету держава забезпечила потребу по місту Тернополю тільки на 35%. Тобто при потребі 15 мільйонів нам виділили 4 мільйони. І ситуація була досить складною. Вже в січні місяці з міського бюджету було виділено 917 тисяч, але це була невелика допомога. І потім поступово для вирішення цієї проблеми з міського бюджету було виділено ще майже 3 мільйони, тобто разом вже майже 4 мільйони. Вчора на сесії міської ради було виділено ще 3 мільйони. І я думаю, що наша потреба буде забезпечена десь по жовтень включно, у нас проблем не мало би бути. До кінця року нам потрібно приблизно ще десь 3 мільйони. Спочатку цього року Тернопільська міська рада на придбання інсуліну з міського бюджету виділила понад 7 мільйонів гривень, повідомила Мирослава Тарнавська. Майстер-класи з вишивання, варіння мила, розмальовування пряників і гончарства провели в таборі «Україна єдина», що в офтальмологічному санаторії «Барвінок» на Зборівщині. Там відпочивають 31 дитина, з них 27 з Донецької області і 4 з Тернопільщини. До літнього табору вони приїхали 19 липня і будуть там до 2 серпня. Це діти із прифронтових територій, з багатодітних сімей і із родин загиблих бійців. Для них волонтерка Христина Фетіця підготувала програму. А оце для чого? Так, п'яточку. Ми щодня залучаємо дітей до якихось цікавих заходів, до цікавих якихось ігор. У нас був мотузковий курс в суботу, мотузковий курс в нас в лісі організувала Наталя Трач. Вчора ми від'їздили, знову ж таки, до Антонівців, де є штаб, центральний штаб УПА, і ми мали там цікаву екскурсію з пані Наталією Кінель, яка розказала нам історичні моменти, коли створена була Українська повстанська армія, що це справді було боротьба за територію. Завтра ми плануємо їхати знову ж таки в Зборазький замок, ми маємо мати лекцію стосовно
обличчя, як правильного догляду за обличчя, оскільки вік такий зараз дітей, що це цікавить і хлопців, і дівчат. Також ми маємо мати майстер-клас по фотографії, правильне фотографування. І більше про це дивіться вже у наступному випуску новин о 17-й годині. Я нагадаю, табір «Україна єдина» на Тернопільщині організовують вдруге. Торік у цей же період відпочивало 45 дітей, з них 28 з Донеччини і 17 з Тернопільщини. І далі про спорт. У ці хвилини футбольна команда Тернопільського педуніверситету грає проти команди з Норвегії. Це заключний матч групового етапу Чемпіонату Європи з футболу серед студентських команд, який триває у Мадриді в Іспанії, повідомив тренер тернополян Василь Івагеш. За кілька хвилин завершиться перший тайм. На 32-й хвилині гол забили гравці нашої команди. Наразі рахунок 1-0. Більше про результати першого тайму дивіться у наступному випуску. Також рахунок ви зможете подивитися на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Нагадаю, вчора тернополяни перемогли команду з Іспанії Каміло Хосе Села з рахунком 2-1. На 11-й хвилині гол забила команда господарів чемпіонату, відзначився іспанський гравець Хіре Хаші. На 19-й хвилині тернополяни рахунок зрівняли, а на 62-й вийшли вперед. Двічі відзначився у ворота іспанців Юрій Заставецький. Остаточний рахунок гри 2-1 на користь тернополян. Зазначу, зараз це груповий етап чемпіонату Європи серед студентських команд. Також тернополяни в нічию зіграли з командою Інституту технології Карлос Рой з Німеччини. Матч завершився з рахунком 1-1. У своєму першому матчі на чемпіонаті Європи тернополяни перемогли студентів з Нідерландів з рахунком 2-0. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. І тернополянка Русаліна Поворознюк посіла друге місце на чемпіонаті України з легкої атлетики, який сьогодні розпочався в Луцьку. Дівчина пройшла 5 кілометрів за 22 хвилини 58 секунд. У Луцьку змагаються команди з усіх областей України. Всього 460 учасників, 240 дівчат і 220 хлопців. Це дорослі і молодь. З Тернополя поїхали 10 спортсменів. Перше змагання – ходьба – розпочалося о 9 годині. Далі біг – 1500 метрів, стрибки в довжину і у висоту, штовхання ядра триватиме чемпіонат 2 дні. Про це нам повідомила тренер тернополян Оля Стефанишин. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. Дочекайтеся.